тривожно, що... Мені тривожно щодо можливого переходу до червоної зони. Потрібно нікуди не ходити, сидіти вдома, бо контакти небезпечні. Іноді я користуюся громадським транспортом. Я їжджу на ринок Анголинка. Якщо запровадять червону зону, не буде ніякого ринку в мене. Вже так буду ходити біля будинку і до річки Дніпро. Я не люблю сидіти вдома. Я не люблю сидіти вдома. Плюс університет наш вже закрили, адже у нас є хворі на коронавірус. Якщо закриють всі торгові центри, спортивні зали та громадські місця, то буде зовсім нудно. Я не думаю, що це взагалі якось допоможе. Все одно люди хворіють. Я не вакцинувався, але планую. Головне, щоб робота була і хоч. Головне, щоб робота була і впускали в маршрутні таксі. Вже до карантинних заходів звикли, в принципі. Вже впроваджували червону зону. Це на мою роботу не вплинуло. Я не вакцинувалася і взагалі не планую. А якщо будуть впускати у транспорт тільки за сертифікатами вакцинації, це буде треш насправді. Навіщо? Заступник начальника управління транспортного забезпечення Запоріжжя Олександр Кухарев сьогодні розповів журналістам Суспільного. Заходи у разі погіршення епідеміологічної ситуації відпрацьовані ще на початку пандемії. Ми постійно проводимо контроль на виході транспортних засобів із дотримання правил по дезінфекції. Також попереджаємо перевізників про відповідальність з приводу дотримання маскового режиму в автобусах, тролейбусах, які працюють на міських маршрутах. Ми додатково підготували та направили документи автоперевізникам, комунальним службам, підприємствам загального користування, це «Укртелеком», залізниця, аеропорт, комунальні підприємства, а також суб'єкти господарської діяльності, щоб вони вже готували документи на перевезення своїх співробітників. Також ми прийняли рішення направити на основі підприємства документи з проханням прийняти заходи з вакцинації своїх працівників та провести аналіз, хто вже вакцинувався, а хто ні. Директорка з маркетингу однієї з запорізьких піцерій Юлія Максимова каже, майже готові до переходу у червону зону. З приводу переходу до червоної зони ми готові на 80%, тому що частково персонал має тільки одну дозу вакцини. Відповідно до цього ми ще чекаємо десь приблизно тиждень, від 7 до 10 днів, коли наші співробітники отримують другу дозу вакцинації, ми зможемо повноцінно працювати у червоній зоні. За змін як такових немає, що було рік тому, в принципі, те й діє зараз. Це дистанція, це носіння масок, це дезінфекція, ось та інші показники дотримання санітарних норм. Саме тому, в принципі, нічого такого не змінилося, але нам дозволили працювати за певних умов. Тобто 100% вакцинації ми можемо трошки відходити від звичних карантинних норм саме червоної зони. К сожалению, понимания нет. На жаль, розуміння немає до кінця, тому що, по-перше, ще немає червоної зони, по-друге, те, що ми чуємо і те, що читаємо в поясненнях, стосується тих, хто не вакцинований. Тобто, якщо підприємці вакциновані, то дозволяється працювати. В усякому разі, так думають підприємці, яким у червоній зоні не дозволяли раніше працювати. Наприклад, маленькі крамнички, перукарні, ринки. Ми хочемо ці пояснення отримати офіційно, щоб у межах протоколу було чітко сказано, хто може працювати і на яких умовах. Директорка міського департаменту охорони здоров'я Вікторія Ушакова каже, ситуація із захворюваністю на COVID-19 змінюється щоденно. Тому додатково перепрофілювали резервні медичні заклади для надання допомоги пацієнтам із важким та середнім перебігом захворювання. На сьогодні ліжковий фонд перепрофільований складає 1078 ліжок. Всі вони забезпечені киснем. На 85% централізоване киснепостачання, інше за рахунок кисневих концентраторів. Вони забезпечені на сьогодні медикаментами, засобами індивідуального захисту для медичного персоналу, ДЕС-засобами. Але не секрет, непроплати і не в повному обсязі оплати з боку НСЗУ на сьогодні викликають дефіцит коштів, і ми прогнозуємо, що зростання кількості хворих, зменшення кількості медикаментів іншого. За словами Вікторії Ушакової, на сесії міської ради 29 вересня виділили додаткові бюджетні кошти на придбання 13 апаратів штучної вентиляції легенів, а також понад 7 мільйонів на медикаменти для пацієнтів із вкрай важкими ускладненнями після захворювання на ковід.
Не хочу залякувати. Медики не розмножуються. Вони теж люди, вони теж хворіють. І якщо буде дуже велике зростання кількості хворих, у нас просто не вистачить ні ліжок, ні медиків, ні медикаментів. І щоб це не виросло в таких катастрофічних масштабах, всі повинні зайнятися профілактикою. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Олег Стригунов, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.